Всім привіт! Мене звати Віта Куріц, і я суддя міжнародного 38-го сезону Golden Time Talent. У цьому сезоні мені довелося оцінювати більше 160 робіт, і це було, повірте, нелегко. Але більшості з вас я поставила високі оцінки, тому що ви неймовірні, класні, творчі та талановиті. Перша робота, яку я хотіла би відмітити, це робота Кім Яни. Дуже цікавий етнічний портрет, дуже класно передано характер, стиль, народність. І взагалі цей портрет викликає тільки такі позитивні відчуття та цікавість. Цю картину хочеться роздивлятися і вгадувати, що ж саме було на думці у автора, коли він малював цей портрет. Також хочу відмітити роботу Анастасії Русєвої. Її двір дуже цікавий та наповнений багатьма деталями. Ніби поринаєш з ним в дитинство, в спогади, і хочеться все більше і більше роздивлятись цю роботу. Графіка неймовірна, тому ця робота отримала від мене високий бал. Ну і окремої уваги потребують роботи Михайла Заворотнього. Вони зачаровують, тому що деталей там купа. Дуже цікавий стиль виконання, кольори, які підбирає Михайло. Все це якраз є залогом успіху, тому що його картини мають енергетику, сильну енергетику, і на них хочеться дивитись. Мені вони теж були дуже до вподоби, тому від мене Михайло отримує теж високий бал. Дякую всім, хто приймав участь в конкурсі Golden Time Talent, і я щаслива бути частинкою цього проекту. Всім до побачення!